зазвичай навчають музичній вправності, нині самі її демонструють. У Хмельницькому за звання найкращого змагаються викладацькі колективи мистецьких шкіл із 5 областей. Пані Ірина, до прикладу, із Тернопільщини. У Теребовлі вчить дітей грати на фортепіано, а тут разом із колегою показує свої вміння. Ми вибрали такі досить експресивні твори, про що свідчить назва нашого дуету «Експресія». Ми будемо виступати з творами Чайковського в обробці Плітньова «Анданте маестозо» та «П'яццолла лібертанго». Тернопільська, Вінницька, Рівненська, Львівська та, звісно, Хмельницька. Викладачі мистецьких шкіл із цих 5 областей змагалися між собою у кількох номінаціях. Так, учасники із 45 колективів виборювали звання найкращих у категоріях фортепіанних, вокальних та інструментальних ансамблів. Виникла така ідея, щоб викладачам дати змогу спробувати себе в якості артистів, задля підвищення їх майстерності професійної, задля творчого їх зросту, спілкування, за обміну досвідом і педагогічним, і виконавським. І цього року в конкурсі приймає участь вже більше 40 колективів, майже 200 учасників. У Хмельницькому конкурс вже вчетверте, і лише 2018-го він переріс обласний формат, перетворившись на всеукраїнський. Характерним для цього фестивалю є високопрофесійне журі. Голова журі – це заслужена артистка, професор Львівської академії імені Лисенка Оксана Рапіта. Наступний фестиваль ми плануємо, правда, не скажу, чи це буде на наступний, чи через рік, але я думаю, що ми б хотіли би розширити цю географію і аби цей конкурс, скажімо, будучи всеукраїнським, але представництво його було більше, ніж 5 областей. Хоча б будемо ставити задачу, щоб хоча б 10 областей було. Наталка Бахамент, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».